Доброго вечора всім телеглядачам. Бажаю вам я, Ярина Марків. Найактуальніші події України за четвер вже готові до вашої уваги. Коротко про головне. Вшанували героїв. Пам'ятна зустріч. Обговорили і затвердили. Чергова сесія. Виселили малозабезпечених. Подальша доля. 20 лютого – День пам'яті героїв Небесної Сотні, що відзначають в Україні з 2015 року. З метою вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, які з листопада 2013 року по лютий 2014 захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України, змінили хід історії нашої держави. Цього дня 2014 року під час Євророволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Віктора Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за день було близько 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею. 20 лютого став переломним днем у ході подій Революції Гідності. Ми шануємо та пам'ятаємо наших героїв. Пам'ятні заходи з вшанування полеглих героїв сьогодні проходили по всій Україні. В Ужгороді вони відбулися на площі Народній. Запалили лампадки та поклали квітки до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України, представники різних рівнів влади, духовенства, молоді, громадськості та небайдужі закарпатці. 20 лютого вся Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. Не виключення й Ужгород. Подвиг учасників Революції Гідності 2014 року небайдужі закарпатці вшанували хвилиною мовчання на площі Народній. Під супровід знакової пісні пливе кача. Представники різних рівнів влади, силових і правоохоронних структур, духовенства, молоді й громадськості запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. Мамко моя, не дай мені. Нація, яка не пам'ятає своєї історії, вона втрачає свою ідентичність. Тому такі події, як сьогодні, вони обов'язкові для того, щоб ми могли нагадувати своїм майбутнім поколінням про цих героїв, які боролися за свою незалежність. Яка їх мета була, що їх рухало, це вже зовсім інше питання. Але ці люди віддали життя для того, щоб їхні нащадки жили під мирним і світлим небом, щоб змінити тоталітарний режим в Україні. То їх треба пам'ятати, не потрібно забувати, що це було тому, що вони захищали на передовій, стояли на Майдані, захищали наші інтереси, аби ми тут сьогодні стояли і жили. Про надзвичайно високу ціну, яку заплатили герої Небесної Сотні, адже віддали життя за європейське майбутнє країни, пам'ятатимуть закарпатці. Головне, люди вірять, що буремні події шестирічні давнини на Майдані Незалежності були немарними, а герої Революції Гідності стали прикладом незламності духу, жертовності та любові до України. Був теж учасником тут тих подій свого часу також. І щоб було так, щоб не забувати, що було і так далі. І пам'ятати, що люди наші загинули не даремно. Важливе. Надзвичайно в нашій країні подвиг ціною життя заради нашого життя. Пішли на якусь самопожертву, ради ідеї тільки може піти на такі пожертви, не ради грошей, як тоді говорили, чи ще чогось. Тому я думаю, що їх треба пам'ятати. Цей день для мене досить, як і для всіх, тому і досить важливий в житті. Такий дуже трагічний день. Скільки б років не прийшло, воно завжди залишається в пам'яті, на мою точку зору, і воно не може бути зникнути, як у мене і всіх нас. На завершення акції – молебень представників духовенства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти, Бог, що дару зійшов, і узвизволив закованих. Вшанували подвиг Небесної Сотні та Революцію Гідності і в Хусті. Більше розкажуть наші колеги з РТК «Хуст».
18 лютого події Революції Гідності перенеслися на вулиці Інститутська, Банкова, Шовковична, Урядового кварталу та Маріїнський парк. Однак основна лінія протистояння пролягала через барикади на вулиці Хрещатик. Після відмови активістів виконати ультиматум силовиків припинити спротив, тогочасне керівництво держави вирішує провести антитерористичну операцію із деблокації центральної частини Києва. У цій спецоперації були задіяні працівники Служби безпеки України та управління Міністерства внутрішніх справ. Євромайданівцям було надано час до 18:00 припинити опір та розійтися, інакше обіцяли навести порядок всіма засобами, передбаченим законом. Основним аргументом влади було те, що у будинку профспілок, що був штабом спротиву, та в наметовому містечку нібито зберігалася велика кількість зброї та вибухівки. О півдні того ж дня в засобах масової інформації була розповсюджена інформація про те, що командування Міністерства внутрішніх справ була дана вказівка на застосування вогнепальної зброї проти євромайданівців у випадку спротиву. Міською владою столиці через нібито загрози терактів було повністю зупинено київський метрополітен та перекриті центральні вулиці міста. Близько опівночі на Майдані Незалежності було повністю вимкнено світло. Силовикам вдалося прорвати барикади з боку Європейської площі та підпалити наметове містечко. Після цього єдиним, що захищало серце Майдану від штурмовиків, була стіна вогню, яка підтримувалася захисниками Майдану аж до кінця штурму 20 лютого. Але Майдан вистояв як і в перший день штурму, так і до кінця Революції Гідності, усунення влади президента Януковича та припинення політичних переслідувань мітингувальників з боку влади. Революція Гідності та військові дії на сході нашої країни докорінно змінили свідомість суспільства та сконсолідували громадян України довкола європейських цінностей. Нині в час змін нашим святим обов'язком є вшанування героїв Небесної Сотні та усіх українських вояків, які беруть участь у війні на сході України, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Ми завжди будемо пишатися і берегти в серці світлу пам'ять про наших відважних співвітчизників, які віддали своє життя за свободу, гідність та незалежність. Пам'ять про цих героїв, світла пам'ять про них буде назавжди залишитися в наших серцях. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають. Така вже в нас доля, гнучка, як тополя. О край незабутній, зруйнований краю, заплачу я гірко, як часом згадаю останні руїни і долю країни. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в праці і дружбі міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Цього дня вшанувати героїв прийшли керівники міста та району та всі небайдужі до долі нашої країни люди. Повертатись куди назад, аби
на Донбасі не припиняють стріляти. Протягом минулої доби 19 лютого збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. З початком цієї доби російські окупаційні війська обстріляли захисників Новомихайлівки з міномету калібру 120 мм, а також озброєння БМП та гранатометів різних систем. За поточну добу втрат немає. Всіх евакуйованих українців та громадян інших країн доставлять з Китаю в Нові Санжари Полтавської області на територію медичного центру Національної гвардії України. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ. У санаторії всі вони будуть перебувати 14 днів. У той же час у селищі відбуваються сутички між поліцією, Нацгвардією та місцевими жителями. Відповідне відео публікують користувачі соцмереж. В адміністрації Полтавщини повідомили, що місцеві перекрили дорогу через інформацію про те, що евакуйованих українців із Уханя можуть розмістити у медичному центрі Нацгвардії «Нові Санжари». Прес-служба ж МВС підтвердила цю інформацію ще вранці 20 лютого, цитую. «Спеціальним транспортом ДСНС України у супроводі та під охороною поліції їх буде доправлено на територію медичного центру Національної гвардії України «Нові Санжари» у Полтавській області. До слова, в мережі шириться резонансне відео, як супроводжували евакуйованих до місця призначення». З'явилася відповідь президента України Володимира Зеленського на масові протести проти того, щоб евакуйованих розмістили у містах України. Очільник країни у Фейсбуці запевнив, що заходи безпеки безпрецедентні і вірус в Україну не потрапить. Зеленський також розповів, що декількох громадян не пустили на борт в Ухані, оскільки у них була підвищена температура. Володимир Зеленський додав, що всі, хто піднявся на борт, у задовільному стані. Також президент підкреслив, що евакуйовані перебуватимуть під особистою охороною, яка буде набагато серйознішою, ніж у президента. Він зазначив, що бактеріологічної небезпеки немає, але є інша – забути про те, що всі ми люди і всі ми – українці. Українцям дадуть грошову допомогу від держави. Доплати отримують близько 1 мільйона ветеранів та жертв нацистських переслідувань. Про це повідомив прем'єр Олексій Гончарук в своєму телеграм-каналі. Чиновник анонсував, що держава виділила 1 мільярд 354 мільйони гривень для відповідних виплат. При цьому кожний українець, що потрапляє у названу вищу категорію, зможе отримати від 570 до 4120 гривень допомоги. Це в середньому на 7% більше, ніж було в минулому році, пише прем'єр-міністр. Гончарук також нагадав, що нещодавно в уряді ухвалили рішення, яке дозволить добровольцям, що брали безпосередню участь у війні на Донбасі, отримати статус учасників бойових дій. Ймовірно, такі виплати ветерани зможуть отримати до 9 травня. Сума буде залежати від різних факторів – групи інвалідності, ступеня заслуги перед батьківщиною і так далі. На Закарпатському митному пості Тиса затримали на контрабанді сигарет почесного консула Латвійської республіки в місті Ужгороді. Через невиконання законних вимог прикордонників до скандального дипломата було застосовано фізичну силу та одягнуті кайданки. Про це повідомив місцевий громадський правозахисник. На виїзд з України прибув позашляховик «Тойота» на дипломатичних номерах під керуванням громадянина України. На паспортний контроль чоловік надав посвідчення почесного консульства Латвійської республіки в місті Ужгороді, яке викликало у співробітників посту підозри, що воно підроблене. Водій-консул близько 5 годин відмовлявся надати автомобіль для огляду співробітників митного посту та вийти з нього. Віденською конвенцією про дипломатичні відносини не передбачено привілеї для даної категорії осіб. Тому автомобіль був примусово відкритий, а до правопорушника було застосовано фізичну силу і одягнуті кайданки. Оперативні заходи провели співробітники митного посту, Держприкордонслужби та відділу КСБУ, які далі продовжують на місці слідчі дії. Керівник поліції Закарпаття Олександр Канцідайло після бесіди з головою Нацполіції України написав рапорт про звільнення з посади начальника ГУНП в Закарпатській області. Про це повідомляють в правоохоронних органах та інформують з посиланням на власні джерела закарпатські ЗМІ. За наявною інформацією, формально Олександр Канцідайло вийшов на пенсію за станом здоров'я. Виконує обов'язки начальника головного управління Нацполіції заступник Іван Пеняк. На Іршавщині ще кілька членів ДВК визнали свою вину у незаконній видачі бюлетенів для голосування. Йдеться про 3 членів виборчої комісії у селі Сухащі на Іршавщині.
У ході досудового розслідування правоохоронцями зібрано докази, які підтверджували, що підозрювані у день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України видали виборчі бюлетені особам, які не мали права їх отримувати. Так, бюлетені видавались на імена осіб, які у день виборів перебували за кордоном чи не з'явилися на дільниці для голосування. За результатами затвердженої судом угоди про визнання винуватості обвинуваченим призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виборчим процесом упродовж 2 років. Разом з тим, на підставі статті 75 Кримінального кодексу України обвинувачених звільнено від відбування основного покарання з призначенням однорічного випробувального терміну. Таким чином, уже 9 обвинувачених членів ДВК 69-го одномандатного виборчого округу визнали свою вину у інкримінованих злочинах. Сьогодні під час 74-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання депутати розглянули більше 50 питань. Зокрема, говорили про оновлення статусу Мукачівського міжнародного аеропорту, відкриття оновленої поліклініки та палацу культури, будівництво нових доріг та запровадження новацій на основних автошляхах міста в тестовому режимі. Також мер міста прозвітував про підсумки роботи Мукачівської міської ради та її виконавчих органів за 2019 рік. Більше у наступному сюжеті. Сьогодні на порядку денному 74-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання більше 50 питань. Серед них – звіт міського голови про виконану роботу за 2019 рік та про здійснення регуляторної політики Мукачівської міської ради та виконавчим комітетом Мукачівської міської ради за 2019 рік. В місті немає заборгованості по заробітних платах як в комунальних структурах, так і в комунальних установках. В місті за минулий рік відремонтовано ряд інфраструктурних об'єктів і ряд стратегічних інфраструктурних об'єктів, які приходять до завершення обозначених локацій в цьому році. Хочу коротко окремо відмітити таке, як повністю реконструйована поліклініка, яка буде відкриватися вже в кінці весни, саме плануємо місяць. В цей саме період часу планується відкриття палацу культури. За цей період часу вже відкрився і функціонує центр громадськості. Станом на 1.1.2020 року в реєстрі зареєстровано 64 діючих регуляторних актів міської ради та виконавчого комітету. Протягом 2019 року розроблено та прийнято 10 регуляторних актів, з них Мукачівською міською радою 4, виконавчим комітетом міської ради 6. Проведено 18 відстежень результативності регуляторних актів, з них базових 4, повторних 8 та періодичних 6. Всі зауваження та пропозиції до проекту регуляторних актів, які надходили, враховані. Прозвітували і про виконання місцевого бюджету міста Мукачева за 2019 рік. Протягом 2019 року до загального фонду бюджету надійшло 655,5 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає 98,3%. Приріст надходжень порівняно до аналогічного періоду минулого року склав 15,2%. З державного бюджету отримано субвенцію на загальну суму 453 мільйони. Це субвенції соціального характеру, медична та освітня субвенції. Цілого надходження по загальному фонду склали 1 мільярд 108,5 мільйонів гривень. Також депутати під час сесії схвалили стратегію розвитку Мукачівської міської ОТГ до 2027 року. Наша стратегічна ціль розвитку Мукачівської ОТГ до 2027 року – це розвиток людського капіталу шляхом процвітання громади. Друга стратегічна ціль – Мукачівська об'єднана громада – єдиний медико-соціальний простір. Третя – Мукачівська громада – територія комфортного, безпечного життя. Четверта – розвинута, конкурентоздатна та інноваційна економіка. А також п'ята – це розбудова громадянського суспільства. Депутатським корпусом розглядали питання і про внесення змін у структуру, штат та чисельність виконавчих органів. Кількість штатних працівників управління освіти, молоді, спорту стане 10, а кількість штатних одиниць відділу капітального будівництва стане 12. Щодо загальної кількості штатних одиниць виконавчих органів Мукачівської міської ради буде збільшено на 2 особи з 284 до 286 осіб.
Серед питань і програма розвитку громадянського суспільства та національностей на 2020 рік. Загальний обсяг фінансування на цю програму складає 1 мільйон 967 600 гривень. Дана програма розроблена відділом культури, управлінням освіти, молоді та спорту та управлінням міського господарства і включає в себе два напрямки діяльності. А це фінансова підтримка громадських організацій та підтримка інших програм Центру громадськості та національної культури. Депутатам на розгляд було представлено питання про внесення змін до бюджету Мукачівської ОТГ на 2020 рік. Спрямувати частину залишку коштів, що склався станом 1 січня 2020 року, в сумі 15 мільйонів 496 тисячі гривень. З них по загальному фонду бюджету 9 мільйонів 256 тисяч гривень, в тому числі за рахунок залишку коштів медичної субвенції 3 мільйони 862 тисяч гривень. По спеціальному фонду бюджету розвитку пропонується спрямувати частину залишку коштів у обсязі 6 мільйонів 239,6 тисяч гривень. Також під час сесії депутати прийняли рішення, згідно якого відтепер у програмі «Бюджет громадських ініціатив» братимуть участь і жителі сіл Мукачівської ОТГ. У Мукачеві виселили Червоний Хрест. Де тепер обслуговуватимуть жителів з малозабезпечених верств, працівникам установи незрозуміло. Чому товариству довелося покидати приміщення? І чи йдеться у цій історії про милосердя? Далі. Мукачівська міська організація Червоного Хреста більше 10 років знаходилася за адресою місто Мукачево, вулиця Стуса, 3. Нині працівники благодійної організації змушені складати речі і покидати своє робоче місце. Причина проста і водночас дуже складна. Їх виселяють, але нове приміщення не надають. За 2019 рік ми все-таки надіялися, що допоможуть нам віднайти хоча б дві кімнати для того, щоб працювала як міська організація, виконувалися соціальні проекти в місті Мукачеві. Але питання так і не було вирішено, і переміщення, як нам стало відомо, для міської організації Червоного Хреста на території міста Мукачева відсутнє. Ситуація така склалася, що у Червоному Хресті міста Мукачева просто нема приміщення. До міської влади я зверталася, і це питання залишилось відкритим. Лист із проханням звільнити приміщення надійшов від начальника охорони здоров'я. Адже, як стало відомо, будівля, де працювали волонтери, уже належить медикам. Ситуація складається гірше ще й з тим, що в даному приміщенні вже передано іншій установі, сімейній амбулаторії міста Мукачева. І ми розуміємо нових власників, що вони повинні проводити ремонти, повинні вселятися на другий поверх, де тимчасово були дві кімнати, ще залишені для товариства Червоного Хреста. Ми їх сьогодні повинні вивільнити. Як йдеться в публікаціях ЗМІ, за 2017 рік депутати Мукачівської міськради прийняли рішення про оренду майна комунальної власності територіальної громади за адресою вулиця Миру, 20Б. Як повідомила Наталія Зотова, начальниця управління праці та соцзахисту населення міста Мукачева, представники організації знехтували цією нагодою. Тим часом 19 лютого приміщення по вулиці Стуса товариству Червоного Хреста довелося звільнити. Пані Іванна каже, таке відношення до благодійної організації з боку керівництва міста неприпустиме, адже завдяки їхній діяльності щороку бюджет міста поповнюється чималими коштами. Так як обласна організація залучила в область минулого року більше як 13 мільйонів гривень позабюджетних коштів, у 2018 року понад 33 мільйони позабюджетних коштів. Ми працевлаштували в області 175 працівників і сплачуємо офіційно податки в державний бюджет за наняних працівників. І більше 18 тисяч осіб по Закарпатті отримали допомогу в нашій громадській організації. Та й це не найголовніше, каже пані Іванна. Зараз в місті Мукачево сталася така ситуація, що під загрозою ряд соціальних проєктів товариства Червоного Хреста. Першим проєктом є медичний і психосоціальний супровід хворих на чутливий хімірезистентний туберкульоз, де ми активно в тісній співпраці спрацюємо з фтизіатричною службою міста і спрацюємо з первинною ланкою в місті Мукачево, ну і не тільки, і по інших областях. І де в нас на супровіді є ряд пацієнтів, які знаходяться під супроводом Червоного Хреста і отримують пакет соціальних послуг з 5 видів послуг.
Пані Іванна каже, оскільки жодної підтримки у пошуку нового приміщення для благодійної установи із старічною історією від міської влади не очікується, планують звертатися до районної. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Оприлюднили інформацію, хто стане начальником головного управління Держгеокадастру Закарпаття. Як стало відомо місцевим ЗМІ з власних джерел, останніми тижнями проводилися кілька етапів конкурсу на заміщення вакантних посад Державної служби категорії Б, начальників головних управлінь Держгеокадастру в областях. Ці призначення здійснюються головою Держгеокадастру України. За інформацією, переможцем конкурсу на начальника головного управління Держгеокадастру у Закарпатській області став Хранюк Богдан Богданович, який до призначення працював виконуючим обов'язки начальника управління. Наразі очікується офіційне призначення керівника. У Боздоському парку в Ужгороді невідомі вирубали дерева. Йдеться про зрубані 20 насаджень на території найбільшого парку обласного центру Закарпаття поруч із берегом річки Уж зі сторони пішохідного мосту. Як повідомляє громадський правозахисник Віталій Грегор, ужгородці виявили, що в Боздоському парку вже протягом тижня ведуться сумнівні рубки. Нові пні були виявлені напередодні. Роботи ведуться вночі невідомими особами, зрізають переважно акації та полонії. Діаметр деяких пнів сягає 50 см і візуально видно, що більшість дерев здорові. В мережі зазначають, що це не схоже на санкціоновані санітарні рубки, оскільки їх метою має бути очищення території. А тут свіжозрубані пні приховують сухим гіллям, до того ж поруч є купа старої обваленої деревини, яку ніхто не прибирає. У Виноградові 79-річний чоловік під час п'яної сварки до смерті побив 83-річного товариша по чарці. Вранці 19 лютого до поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря про госпіталізацію чоловіка з численними тілесними ушкодженнями. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що під час вживання алкогольних напоїв між чоловіками виник конфлікт, в ході якого 79-річний житель Виноградова заподіяв тілесні ушкодження дерев'яною палицею своєму товаришеві. Після чого господар помешкання непритомного чоловіка залишив на подвір'ї. Зранку потерпілого виявив спільний знайомий та викликав швидку. В результаті отриманих тілесних ушкоджень 83-річний виноградівець помер у реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Наразі триває досудове розслідування, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Три книги про культуру та духовність Закарпаття презентували автори 19 лютого у Греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі в Ужгороді. Мова йде про видання Михайла Сирохмана «Будівничі закарпатських церков», Йосипа Кобаля «Квасово» та Володимира Мороза «У серці Мара Морошу». Захід не оминули і наші журналісти. Про що саме друковані новинки, розкаже Ірина Ковальчук. «Будівничі закарпатських церков» – під такою назвою вийшла унікальна книжка Михайла Сирохмана. Відомий дослідник уперше розповів про тих, хто будував церкви у першій половині ХХ століття у різних районах Закарпаття. Фахівці назвали книгу фотоальбом із рідкісних та вже історичних світлин. Житлова складається там за рігами закарпатського такого народного будівництва. Хотілося показати талант нашого народу, як ці люди вміли художньо мислити, як вміли зробити із простого матеріалу в середовищі, якому вони жили, це дерево, наскільки це дерево могло бути конкретизоване, як воно могло здобути художню форму. Це можна було бути, звичайно, без спеціальної освіти, але це були люди, які вже мали у своїй біографії 30-40-50 хат. Вже будували вони, будували різні руки, і церква то вже було в Вінниці. Історик Йосип Кобель презентував науково-краєзнавче видання про рідне село Квасово, що на Берегівщині. Автор у 10 розділах описав різні аспекти історії населеного пункту, починаючи з назви до 1944 року. Акцент зробив на його унікальності, адже це українське село посеред угорських поселень. Співжиття, воно наклало свій відбиток і на розвиток там матеріальний, в тому числі духовний, церковний, культури, яка була і є у нашому селі. Наші люди з давніх часів говорять на двох мовах, тобто їм не потрібні підручники, міністерські накази, вони самі, хто хоче, може навчитися мову угорську, хоча всі говорять, що це важка мова. Шкода, на жаль, зворотньому напрямку я не можу це сказати, що угорці так само вивчають українську мову.
Але ми показуємо приклад. Хто хоче, той може. Ще одне видання про Закарпаття представив тернополянин Володимир Мороз під назвою «У серці мера Морошу». Історія греко-католицької спільноти Дубового й околиць. Автор більше року працював з архівами та спілкувався із старожилами, аби дослідити історію заселення мера Морошу. З'ясував чимало цікавих історичних фактів, релігійне життя тощо. На основі таких джерел, переважно невиданих, історію греко-католицької спільноти на Верховині, аж Мара Мороші. Від її початків, хоча я трішки дав і перед історію, ніби як воно сформувалося, та історія греко-католицької громади, і до сучасності. Тобто це від середньовіччя до тепер. Верхів'я річки Тересви. Представлені видання вперше докладно висвітлюють різні аспекти життя Закарпаття і мають непересічне значення для культури та духовності краю. 90-річна жінка із Берегова приємно вразила закарпатців своїм вчинком. Бабуся власноручно збирала 400 кілограм картону, тобто повний мікроавтобус. На запитання, навіщо вона збирає картон, Марія Власлівна Малінська відповідала, що має замалу пенсію і в такий спосіб хоч якось намагається підзаробити і водночас зробити щось корисне для довкілля. Раніше жінка працювала бібліотекарем у школі. Аби здати макулатуру, пенсіонерка звернулась до пункту прийому вторинної сировини. Зі свого боку, пункт вторинної сировини безкоштовно вивіз бабусі картон, а всі виручні кошти від продажу передав старенький. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Освітній майстер-клас. Двостороння взаємодія. Свято для дітей. Благодійна акція. Собаки. Друзі чи вороги? Це були найголовніші події доби, що минає. Наразі я з вами прощаюся. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.